Добрий вечір, Одещина. Хочу знову розпочати з радісної новини. Сьогодні над Одесою був збитий ворожий безпілотний літальний апарат «Орлан-10», який збирав розвідувальні дані про військові об'єкти та об'єкти інфраструктури на нашій території. Дякую підрозділам протиповітряної оборони за їх професіоналізм та злагоджені дії. Усі повинні розуміти, що після потоплення Москви буде існувати підвищена загроза нанесення ракетних ударів. Тому вранці ворог випустив ракету по Одеському району. На щастя, ракета розірвалась у повітрі, і дякувати Богу, постраждалих немає. Ми продовжуємо будувати життя в Одещині у воєнних реаліях. Важкі часи потребують нестандартних рішень, і кожен житель області, який залишається тут, та щодня сумлінно виконує свою роботу, наближає нашу перемогу. Дякую вам за це. Тихої вам ночі. Все буде Україна.